Вітаю всіх глядачів. Сьогодні я отримав посилочку з моделькою з журнальної серії «Автолегенди» номер 220 RAV10 фестиваль. Ось така гарна моделька. Вона мені сподобалась, я вирішив її придбати, щоб поповнити серію рафіків. Вона запакована в такому блістері. Ось, зараз ми розпакуємо, розріжемо блістер і подивимося. RAV – це мікроавтобуси, які виготовляла Рижська автобусна фабрика з 1957 року. Ось такий у нас графік. Коротеньку історію розкажемо. Ось в 57-му році вийшли графіки перші. Ось такий в мене є з попередніх випусків RAV8 Spreeditis. Ось. Як ви знаєте, в 57-му році проходив міжнародний фестиваль молоді. І випустили в його честь, модернізували графіки. І випустили RAV10 під назвою «Фестиваль». Його так назвали в честь фестивалю. Він відрізнявся від попереднього графіка оновленим передком. Розміщення фар інакше, і радіаторна решітка була інакша. А в основному по довжині кузова. Він на одну секцію був довший. Бачите, як? Ось, наскільки він довший від попереднього графіка. Перші графіки виготовлялися в основному на агрегатах ГАЗ М20 «Побєда». Використовувалися вони в основному в службових цілях, в приватні руки їх не продавали. Давайте зараз коротенько подивимося журнальчик. Потім будемо роздивлятися модельку. Ось тут фотографії цього. Ось фотографія Рава. Рафа. RAV10 фестиваль. Тут є фотографії різні. Всередині в кабіні, як він виглядав. Ось. За кілька місяців після випуску він пройшов ще одну модернізацію і також змінився в нього вигляд спереду, розміщення фар та решітка радіатора. І змінилися це всього за кілька місяців. А в 58-му році він пройшов ще одну модернізацію. І вже отримав індекс RAV977. Ось який я надіюся також в найближчий час купити. Будемо дивитися огляд про нього також. Ось такий мав вигляд. Графік. Тут різні технічні дані. Він мав 10 місць, максимальна швидкість 80 км за годину, розхід палива 20 літрів на 100 км та інші технічні дані. Тут ціла сторінка. Використовувався він також в різних цілях, і медичний був, і автопоїзди. Також пікапи навіть випускали.
Ось такий журнальчик. Нехай тут постоїть. У нас не хоче стояти. Зараз давайте подивимося на сам графік ближче. Фари в нього йдуть окремими детальками. Таке цікаве розміщення фар. Спереду вони так зближені. Тут значок якийсь заводу, але він не розфарбований. Такий просто профарбований разом з кузовом. Щітки лобового скла та антена тут вгорі. Окремі детальки. Радіатор просто профарбований срібною фарбою. Решітка радіатора. Ось на вікнах є профарбовані ущільнювачі чорною фарбою. Ось бампер. Весь блистить, гарно зроблений. О, тут напис на дверці фестиваль. Колісні диски також всі однотонні, без отворів, суцільні. Досить гарно профарбований. І різнокольоровий, цікавий графік. Габаритні вогні просто профарбовані срібною фарбою. Вгорі є такі оглядові вікна. Ось. Так, ззаду давайте глянемо. Всі стопи, габарити, повороти. Все профарбоване, вилите разом з кузовом. І тут ручка дверцят задніх. Підсвітка номера. Все профарбоване просто срібною фарбою. Ось такий досить цікавий графік, гарний. Мені сподобався. Давайте знизу глянемо. Дно суцільне чорне. Газовідна система тут. Кусочок зроблений окремою деталькою, а все решта вилите разом з дном. Ось. Ну, таке досить простувате. Імітація карданного валу, імітація коробки передач. І все. Є написи Де Агостіні, масштаб 1 до 43, RAF 10 фестиваль. Зароблено в Китаї, Made in China, є напис. Ось такий досить оригінальний. Тут імітація болотників. Ось. Ну, досить гарний. Салон чорний, простенький, як завжди в Де Агустіні. Тут кермо, різні важелі, все чорне. Давайте подивимось його ближче.
Сьогодні у нас на огляді була моделька RAV10 Фестиваль з журнальної серії «Автолегенди» номер 220. До зустрічі!